Супертройка. У Палаца творчості дітей і молоді пройшов обласний етап республіканського конкурсу лідерів серед членів піонерської організації. Коли 200 піонерів і октябрата, так само піонер-важати, демонстрували своє майстерство, креативність і активність. За творчими баталіями назирала Марина Джалая. Такі конкурси у Білорусі організували упершиню. Ініціатива його проведення належить активним піонерським дружинам. Супертройка з 11-ї мазирської школи тільки повернулася зі сцени. Команду переповняють емоції і хвилювання. Ви вже виступили. Скажіть, будь ласка, які у вас емоції? Ви знаєте, чувство радості, якогось повного удовлетворення. У нас все вийшло. Ми дуже сподіваємося і хочемо бути кращими і першими. Ми дуже готувалися, старалися. І цим конкурсом ми дійсно горимо. У нас багато ідей. И в каждую мы вложили частичку своей души. Пионер-вожатая свое мнение высказала, а вы его разделяете? Да, конечно, безусловно. Мы действительно очень серьезно подходили к этому конкурсу. Очень бы хотелось быть первыми и пройти дальше, конечно. Усяго за звання переможців змагалася 21 команда. Удельники представили творчі виступлення, відповідали на питання у інтелектуальному конкурсі, розказували про навики сумісної роботи октябронок «Піонер-вожати», презентували свої блоги і сторінки у інтернеті, а так само відеоролики. Формат піонерського форуму дозволяє розкривати організаторські, комунікативні здольності конкурсантів, їх креативність, знайомить з різними соціальними ініціативами і ідеями. По рівню підготовки бачимо, що насправді наши педагоги-организаторы, наши вожатые проделывают колоссальную работу для того, чтобы взращивать лидеров уже с маленьких-маленьких начальных классов. У склад жюри увійшли спеціалісти сфери едукації і СМІ. У виніку судді визначили ліпшу супертройку регіона, яка представить в область на республіканському етапі. Перемога досталася команді з Речицької середньої школи номер 7. Марина Джала, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».